Одразу дві групи людей з Бердичівського району приїхали пікетувати сесію Житомирської обласної ради. Мешканці Гришківців виступають проти підприємства, яке виготовляє деревинне вугілля. Люди з села Іванківці обурені створенням об'єднаної територіальної громади, у яку приєднали їх село. Зробіть так, як у нас було все, і ми самі будемо рішати. Ми самодостатні. Сам процес об'єднання, ніхто не має права вмішуватися в громаду. Я вас хочу попросити. Так у вас же й були угоди. Щоб пояснити, чим саме людей не влаштовує створення Семенівської ОТГ, їм дають можливість виступити перед депутатами. Під добровільне об'єднання потрапили наші села, які рішенням сільрад записані у Семенівську об'єднану територіальну громаду. Відповідно до закону, передувати таким рішенням мали б громадські слухання. У той же час при утворенні Семенівської громади відбулося порушення статті 6 закону про добровільне об'єднання громад. Зокрема, не були проведені громадські слухання жителів Великонезгірецької, Красівської, Закутинецької, Терехівської, а громада Іванковецької сільської ради взагалі проголосувала проти такого формату об'єднання. Таким чином, ми вважаємо, що наші конституційні права та свобода грубо порушені. Вимагаємо скасувати утворення Семенівської територіальної громади. Звертаємося до вас, шановні наші обранці. Ви покликані відстоювати наші інтереси з проханням взяти ситуацію під свій контроль, звернутися до органів прокуратури щодо дотримання законності при утворенні Семенівської громади. Заявляємо, що домагатися будемо в судах. У нас позов готовий і ми обов'язково звернемося до суду. Мітингувальники передають своє звернення голові облради і наголошують, якщо їх не почують, готові перекривати дорогу і блокувати залізничні шляхи. Ми за реформи. Ми за децентралізацію влади, але ми за реформи справедливі, які не обговорюються в кулуарах депутатом Верховної Ради і кишеньковим сільським головою. За реформи, які підписуються не на колінах таємно, а підписуються народом. Дійсно, Іванковецька сільська рада ініціювала питання щодо оформлення нас до громади Семенівської. На сесії, на якій був присутній наш губернатор Ігор Петрович, дійсно це питання піднімалося. Ми знаємо, що невід'ємною складовою цього процесу мають бути народні слухання, народні обговорення. Скажіть, будь ласка, чому Іванковецька сільська громада приймала рішення у кількості сільського голови, який керує всіма, в нього повноваження більше, як президента. Повірте, кажу правду. Він із 9 депутатами прийняв рішення приєднати нас до незрозуміло якої громади ним створеної. Ми самодостатня сільська рада, ми можемо себе утримати, в нас є аграрні підприємства, ми маємо достатньо коштів утримувати наші населені пункти. Ми прийшли до вас з єдиним проханням. Організуйте ініціативну групу народних депутатів терміново. Вивчіть питання щодо об'єднання Семенівської громади у законодавчому полі не так, як хотілося окремим олігархам, а так, як воно повинно бути. Ми проти громади і ніколи в житті в таку громаду не вступимо. Якщо ви не дослухаєтесь до нас, у нас залізна дорога, у нас траса міжнародного сполучення. Ми дійдемо до Києва, але в цю громаду, куплену за гроші і за оселедці, ми точно не підемо. Депутати пообіцяли розглянути звернення мітингувальників та поінформувати громадськість. Ви тільки що говорили про Конституцію, про закон. Ми маємо діяти насправді в межах правового поля, яке передбачено законодавством. Я вам обіцяю це звернення. У нас є відповідна комісія, наша обласна з питань регламенту права корупції. Сидір Васильович Кізін її займається. Ми обов'язково передамо йому і попросимо, що якомога коротше термін розглянути це питання. Щодо дій, які незаконні чи правомірні, у нас є прокуратура, є поліція, є служба безпеки, вони присутні тут. Наскільки я сьогодні знаючи чи бачачи, що ви вже приїхали, переговорив з керівництвом, вони сьогодні поки що не мають ніяких документів. Тому, і скарг. Тому ви звертайтесь, будь ласка, так як це, бо ми не маємо розглядати закон незаконно.
ми те, що наші повноваження, обов'язково розглянемо і проформуємо вас і депутатів.